20:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Тринадцять 12-метрових бетонних балок не вистачає, аби продовжити будівництво Старокостянтинівського мосту через річку Случ. Самчиківський розпис включено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Challenge Fest» вперше відбувся в Хмельницькому. 13-12-метрових балок, бетонних балок не вистачає, аби продовжити будівництво Старокостянтинівського мосту. Їх мають привезти з Житомирщини протягом цього тижня. Про це повідомив керівник ремонтної бригади Микола Микитюк. Нагадаю, зводити міст розпочали у листопаді 2018-го. Обіцяли завершити до початку вересня 2019 року. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Ми поспілкувалися із жителями Старокостянтинова. Вони невдоволені, що через ремонтні роботи на мосту та об'їзній дорозі одночасно перекрили шлях з двох сторін. Через Григорівку їздять, там не пускають. Тому взагалі страждають. У мене діти машину, їй не можна проїхати. Та й що, зараз дітям в школу ходити і в садочок так само. Це ж не робота цього все. Скільки ми не стояли, почти 2 місяці нічого не робили. То тендеру нема, то того немає. А люди то ж бідують. Від цього людям вже ж не легше. От зараз добратися, от навіть людина померла, чи як, от зараз об'їдь тодою. Мені приходиться одну машину кинути там, а тут з колегою їхати на другій машині. Це і не є нормально. І це не йде питання, допустимо, ми приспособилися, а якщо скору, не дай Бог, пожарну визвати, це є проблема. По старій дорозі, ту, що зараз закрили, це було 10 кілометрів. А по новій? А по новій я не знаю, я їжу зараз. Тут є село Григорівка, там на 3 кілометри далі виходить. Водій додає, необхідно об'їхати 10 кілометрів старою дорогою, яку перекрили, та через сусіднє село Григорівку – 13. Керівник бригади Микола Микитюк розповів, наразі на якому етапі роботи знаходиться міст через річку Случ. Вон плити перехідні, звідти положили. Ще треба знімати оцей асфальт весь почти, плиту заляти армірувану 30 сантиметрів там бетона. Потім буде ложитися цей асфальт наверх. І там он балки от з неділі мають дойти, остальні доложимо балки. Вже він почти рік робиться, цей міст. Ну, я думаю, якщо буде нормальна зима, не крепка, то він до Нового року повинен здатися. Микола Микитюк додає, довжина покладеного мосту 60 метрів. Ширина він має бути 15 метрів. Має бути. По 2,50 тротуар, а то 10 метрів проїжджа частина. Вартість капітального ремонту – 14 мільйонів гривень. Виконано робіт на 4 мільйони. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Об'їзна міста Старокостянтинова у 2018 році була переведена в статус державної. Вона була місцевого значення, стала державною. Через те, що вона вкрай зруйнована, ця дорога, ми заздалегідь планували її ремонтувати. І ось цього року надійшли кошти, і ми розпочали її ремонтувати. І так вийшло одночасно, що і міст перекрили, і цю об'їзну дорогу. Але є об'їзд, який погоджений із місцевою владою, міською радою, якою тимчасово здійснюється об'їзд. Це, звичайно, дуже незручно. Ми перепрошуємо перед водіями. Але змушені потерпіти, так як проводиться ремонт. Наталія Колодій пояснює, ремонтні роботи тривають майже рік через відсутність проєктанта та підготовку документів. Зайняло в часі виготовлення проєктно-кошторисної документації, її затвердження, проведення експертизи цієї проєктно-кошторисної документації, тому так і затягнулося у часі. Ну і роботи не ліквідація якоїсь аварійності, а роботи капітального ремонту. Тобто ці роботи є тривалі в часі. Наталія Колодій додає, цієї п'ятниці відкриють рух об'їзною дорогою, а в листопаді – через міст. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Систему автоматичної подачі дезінфікуючих речовин з хлором у Хмельницькому аквапарку сьогодні перевірили працівники Держпродспоживслужби. Про це новинам на Суспільному розповів заступник начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Микола Габрикевич. За його словами, стан води басейнів аквапарку сьогодні у нормі. Чому система дала збій 21 вересня, достеменно невідомо. Посадовець каже, поспілкуватись із оператором, який обслуговував систему подачі дезінфікуючих речовин, та переглянути відповідну документацію не вдалося.
Відсутній цей оператор, який веде нагляд і контроль за подачею і зараження води, і зйомкою результатів, зніманням тих результатів, які показують прилади. І крім того, він проводить експрес-методи обстеження, щоб зразу бачити, який вільний активний хлор у воді, скільки там залишається. Я не мав можливості, тому що оператора на сьогоднішній день немає, він буде тільки або завтра, або післязавтра. Документацію по даному напрямку якраз тих залів я теж бачити не міг, тому що вона вилучена поліцією, вона опечатана. Що дві години буде робитися лабораторні дослідження, і після вже цих результатів, коли воно все вже не буде давати ніяких збоїв, тоді буде він відновить свою роботу, цей заклад. Нагадаю, в суботу, 21 вересня, зі скаргами на погане самопочуття, а саме першіння в горлі, закладеність в носі, сухий кашель, який закінчувався блювотою, до медичних закладів звернувся 21 відвідувач аквапарку, 19 із них – діти. Лікарі поставили їм діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. 58 будинків Шепетівки відключили від централізованого опалення підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Про це розповів шепетівський міський голова Михайло Полудюк. За його словами, загалом без опалення нині залишилось 468 квартир – це тисяча мешканців. Практично ні в Мінрегіоні, ні НАК «Нафтогаз» не можуть дати будь-яких конкретних вказівок щодо того, як має початися опалювальний сезон в Шепетівці. По енергоінвесту вони сказали так, що до тих пір, поки вони не заплатять енергоінвест 48 мільйонів, не вийде на рівень проплати в 90%, з ним ніхто розмови мати не буде і газ ніхто йому не дасть. За словами Михайла Полудюка, зараз питання щодо передачі майна ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» у комунальне майно перебуває на розгляді у суді. Кожен день телефонуємо до Хмельницького господарського суду. Документи із апеляційної інстанції, ви знаєте, що ми виграли суд, відправили з Рівного на Хмельницький господарський суд 16.09. Станом на вчорашній день документів ще в Хмельницькому немає. Ми чекаємо, що після того повернуться документи. Вони на основі цих документів випише суддя першої інстанції господарського суду Хмельницького, випише судовий наказ. І тоді ми звернемося до виконавчої служби для того, щоб повернути майно в комунальну власність. Генеральний директор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовоїд від коментарів телефоном відмовився. Каже, необхідно приїхати в Шепетівку, де він надасть усі необхідні документи. Нагадаю, за словами Михайла Полудюка, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», починаючи з серпня, почали відключати багатоповерхівки від центрального опалення. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із нашим колегою Юрієм Черевичником. Він 27 років працював оператором на телебаченні «Поділля-Центр», а згодом «ЮА-Поділля». В Хмельницькому Юрія Черевичника знали не лише як телеоператора, а як фотографа. Чоловік помер у неділю, 22 вересня, через хворобу. Він прийшов як фотограф. Ну, дуже швидко опанував відеокамеру. І коли людина творча, вона завжди проявляє у себе. От. Тому для нього не було складності переходу від фотографії до цього самого. Але тоді саме для всіх нас було головне, було горіння і бажання створювати телерадіокомпанію, телебачення обласне, якого не було, на жаль, у нашій краї. І він включився в цю роботу, він працював невтомно, знаєш. Це раз. Друге, він афганець, але він ніколи не розповідав про свої труднощі, складності, які він пройшов. Він казав так, каже, що було, я свій обов'язок виконав. Обласне телебачення «Поділля-Центр» ми почали створювати в кінці 91-го року. Юрій Васильович Червичник прийшов до нас 14 квітня 92-го року. Тобто ще не було колективу, тільки окремі працівники, не було техніки. Юрій Васильович Червичник прийшов з пропозицією створити, крім телебачення, ще фотоательє, фотостудію фактично. Він почав працювати, почали знімати, от, і наповнювали ефір також і фотознімками, як ілюстрацією. Потім він захопився відеозйомками, телезйомками, тобто працював і на відеокамерах, і на телевізійних камерах. І освоїв так глибоко і по-справжньому, що став незамінимим телеоператором.
Самчуківський розпис увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Про це розповів директор Самчуківської дитячої художньої школи традиційного народного мистецтва Віктор Раковський. За його словами, минулого року в рамках арт-проєкту у Самчиках Старокостянтинівського району розписали 10 об'єктів. З мистецтвом самчуківського розпису знайомилась Леся Боровець. Перше про самчуківський розпис згадує Олена Пчілка, яка дослідила усну народну творчість південно-східного регіону Волині, розповідає старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Самчики Олександр Пожимський. У кінці 50-х років ми зробили наше дослідження південно-східної Волині, знайшли хату розписану, знайшли скриню, і потім це вже перетворили його таку жестяний розпис, картину. От картини вже такий заровідомий самчуківський розпис. Крупний малюнок, який створюють з ескізу, гострі зубчики, що відображають світлотіні та об'єми, багата колористика. Це відмінність самчуківського розпису, каже Олександр Пожимський. Більш сюжети з такої усної, іншої народної творчості можуть бути і з пісень, казок, і тут притаманні ще елементи з інших художніх наших промислів таких України, як гончарство, там різьба, вже з'являються тут геометричні форми, більше таких казкових якихось таких зображень. Цим відрізняється самчуківський розпис. У Самчиках 29 років існує єдина в області дитяча художня школа, де навчають самчуківського розпису, розповідає її директор, народний майстер самчуківського розпису Віктор Раковський. Ми навчаємо діток, хочемо мати послідовників. У нас є декілька послідовників, займаються, хоча не тільки розписом, займаються художнім ковальством, але і розписом, і тананками займаються учні. У 2003 році ми стали лауреатами обласної премії імені Людмили Мазур. Це єдина школа в області, де дітки зайняли, тобто вибороли такий, я б сказав, таку нагороду. Діти допомагали нам в розписі села. Дуже цікаво було, коли дітки своїми руками працювали, і вони, я знаю, будуть берегти це. Містять на собі самчуківський розпис 10 приватних та адміністративних будівель. Кожна з них має візерунок, узгоджений з господарями, додає Віктор Раковський. Розпис тут дуже цікавий. Кожна хатина розписана зовсім іншою композицією. Характерно для самчуківського розпису підходили так зважено до пропозицій господарів. Працювало багато людей, багато учасників. Ми так поставили роботу, що, в принципі, за один день ми здавали один об'єкт, тобто одну хату. Відомий в Україні та поза її межами завдяки виставкам і майстер-класам, самчуківський розпис нині прикрашає будівлі у різних містах України, додає Віктор Раковський. Працівники Міністерства культури зацікавилися в тому, щоб все-таки самчуківський розпис зберегти за допомогою і при підтримці Анжеліки Рудницької, і Міністерства культури Євгенія Щука, міністра культури, все-таки наш розпис внесли під охорону держави як нематеріальну культурну спадщину, яку треба зберегти. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Challenge Fest» вперше відбувся в Хмельницькому. До змагань долучилось 500 учасників. Це учні хмельницьких загальноосвітних шкіл від 5 класу. Спортивний фестиваль «Challenge Fest» сьогодні відбувся на всій території України. Більше дивіться далі у сюжеті. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Challenge Fest» відбувся в парку імені Івана Франка. Змагання налічує 5 локацій, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. У нас працюють 5 локацій. Це регбі 5, чирлідінг, нове взагалі для України і також для нашого міста – це Cool Games, петанг та кубик Рубик. Також сьогодні проводилися майстер-класи з баскетболу. Учениця 5 класу Соня Аташкевич каже, фестиваль їй подобається, зізнається, певні елементи виконувати було важко. Кидати м'ячі, бігати, я цим люблю займатися. Саме важче було з обручами, їх треба було тако переставляти, і це для мене було якось важко. Учасниця спортивного фестивалю Анна Іванова прийшла підтримати свою команду з регбі. Ми ходили вболівати за нашу команду. Наші діти брали участь у регбі, ще бігали, а ми їх підтримували як чирлідінг. Дмитро Павлов зібрав кубика Рубика за 46,72 секунди. Його особистий рекорд – 19 секунд. Є дуже багато формул, якими можна зібрати кубик Рубика.
з любого його положення. Я вже їх вивчив, але хочу ще більше форму вивчити, щоб довести його до досконалого. Сьогодні відбувається фінал та нагородження переможців. Андрій Губенний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться завтра о 7:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!